Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус. Сьогодні у відео рецепт вишуканого польського пляцка «Пані Дульська». У ньому поєднані мак, горіхи та яблучна маса з апельсином. Дуже смачний і красивий пляцок. Також запрошую вас підписатися на канал із дзвоником з надписом «Усі», щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. Маковий корж. 300 грам сухого маку запарити гарячим молоком 300 мл. Проварити 10 хвилин, а потім залишити настоюватись 15 хвилин, щоб мак увібрав вологу. Тоді перетерти мак. Додати до маку 100 грам меду і 150 грам м'якого масла. Перемішати. Вісім яєць збити з дрібкою солі і цукром 150 грам 8-10 хвилин до пишної світлої маси. Змішати 100 грам борошна, 2 столові ложки манки або сухарів, 1 чайну ложку розпушувача і 1 столову ложку какао. До збитих яєць вмішати спочатку сухі продукти, а потім макову масу. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при 180 градусах 50 хвилин. Перевіряйте на готовність на суху паличку. Маковий корж має остигнути. Горіховий корж. 5 яєць збити з дрібкою солі і цукром 160 грам 8-10 хвилин до пишної маси. Окремо змішати 100 грам тертих горіхів, 70 грам борошна, 15 грам кукурудзяного крохмалю і 1 чайну ложку розпушувача. Мішати сухі компоненти до збитих яєць. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при 180 градусах 40 хвилин. Горіховий корж має теж повністю остигнути. Яблучна маса. 800 грам чищених яблук натерти на грубій терці. Тушити під кришкою загалом біля 20 хвилин до готовності, щоб яблука зм'якли. Зняти цедру з одного апельсина. До готових яблук додати цедру апельсина, цукор 2 столові ложки або не давати, це за смаком. В кінці вмішати 70 грам сухого апельсинового желе. Коли желе розчиниться, виключити вогонь і залишити остигати до кімнатної або трохи теплішої температури. Крем. 2 яйця змішати з цукром 100 грам, згущеним молоком 2 столові ложки, кукурудзяним крохмалем 40 грам.
і 1 столовою ложкою меленої кави. Можна замінити на розчинну каву або какао. Окремо закип'ятити молоко 450 мл, вилити до гарячого молока яєчну масу і заварити пудинг, увесь час помішуючи. Накрити плівкою в контакт і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке масло 250 грам збивати хвилину, а тоді поступово додавати заварену масу. Крем готовий. Приступаємо до збірки пляцка. Спочатку я знімаю кірку з горіхового коржа, яка утворилась при випічці. Викласти яблучну масу на горіховий корж. Розрізати маковий корж на 2. Викласти 1 частину макового коржа на яблучну начинку. Другу частину макового коржа просочити апельсиновим соком. Змастити третиною крему. Викласти на крем горіховий корж разом з яблучною начинкою і іншим маковим коржем. Змастити кремом верх і боки пляцка. Прикрашаю підсушеними подрібненими горіхами і шоколадом. Пляцок я клала на ніч в холодильник. Спасибі вам за перегляд, чекаю ваших відгуків і до зустрічі на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус.